Секретар Мукачівської міської ради Олександр Горячкун привітав українців святом. Цитую: «Сьогодні відзначаємо День вільних, незламних і непереможних, День гідності та свободи. Нас намагаються знищити роками, але наш народ бореться і завжди йде до кінця. Адже ми українці. Ми не терпітимемо обмежень нашої волі. Посягай на нашу гідність, згарбицьких планів ворога. Зараз в умовах повномасштабного вторгнення, як ніколи, кожен з нас розуміє ціну свободи. Тому попри будь-які перепони чи труднощі, ми все подолаємо і обов'язково переможемо. Бо ми єдині. Ми українці». Також привітав українців Владислав Поляк, депутат від фракції «Рідне Закарпаття». Цитую: «Прагнення до свободи вкладено в ДНК українців. Всю історію наші предки, а тепер і ми боремося за право бути вільними. Вільними, щоб жити на рідній землі. Вільними обирати, куди нам рухатися і з ким. Вільними бути собою, а не тими, ким нас хочуть бачити. Українці незламні, гідні, сильні, вольові. Для нас це не просто слова, це сенс нашого існування, наша сутність. Відчайдушніші українські воїни в кривавому бою відстоюють незалежність для нас і наших дітей. І замайорить синьо-жовтий стяг на кожному клаптику української землі. З Днем гідності і свободи, Україно!»